Чоловіча збірна України з регбі-7 із трьома харків'янами у складі виграла стартовий тур чемпіонату Європи у дивізіоні Трофі, який відбувся у столиці Хорватії Загребі, в якому брали участь 12 команд, розбитих на три групи. Суперниками українців у квартеті А були Польща, Люксембург та Данія. Всі вони, безумовно, намагалися щось зробити, билися в кожному моменті, але підшефні Дмитра Федишина виявилися сильнішими. Поляків українські регбісти розгромили майже з дворазовою перевагою 33-17. Збірну Люксембургу з рахунком 21-7, датчан 29-10. Набравши максимальні 9 очок, збірна України вийшла у плей-офф із першого місця. У чвертьфіналі їй знов протистояв Люксембург. Історія повторилася, а жовто-синя вдруге обіграли жителів Великого Герцогства з перевагою в 14 балів – 26-12. Півфінальний матч із збірною Швеції ще більше зміцнив авторитет української команди – 26-5. Фінал завершився її тріумфом. Українці розбили господарів поля хорватів із вражаючим рахунком 41-5. Перемогу у битві при Загребі здобували і три гравці збірної Харківської області з регбі-7 – Олег Косарєв, Олександр Скорбич та Сергій Черняченко. Другий тур чемпіонату Європи в дивізіоні Трофі пройде в липні в Будапешті. Жіноча футбольна команда «Віпкінген-2» «Житлобут-1» «Ю-21» уранці переможця чемпіонату Швейцарії в четвертій лізі приймала у заключеному турі фінального етапу «Фенікс-2». Для того, щоб настроїтись на серйозний лад, харків'янкам знадобилося півтайму, а потім м'ячі у ворота гостей почали залітати один за одним. Початок на 26-й хвилині поклала Ганна Давиденко, за 3 хвилини її підтримала Вікторія Плечищева. Незабаром вони в такій самій послідовності оформили дублі. А перед самою перервою приїжджих футболісток нокаутувала Поліна Познікова 5-0. У другому таймі підопічні Анни Покус та Єлизавети Костюченко відзначилися ще тричі. Відразу після відпочинку м'яч у ціль відправила Ольга Войтенко. На 61-й та 87-й хвилинах дуплетом вистрілила Валерія Тюхтій. У підсумку «Віпкінген-2» «Житлобут-1» «Ю-21» завершив чемпіонський сезон шикарною перемогою 8-0. Набравши в 11 турах фінального етапу 31 очко, харків'янки випередили срібний «Відікон» на 8 турнірних балів. Давиденко, забивши 17 м'ячів, стала кращим бомбардиром 4-ї швейцарської ліги. Плечищева з 8 голами посіла 2-е місце. Гравці та тренери команди отримали медалі та грамоти Української асоціації футболу, які їм вручила посол України в Швейцарії Ірина Венедиктова. Вітання від спортивних новин. Три золоті та три бронзові медалі – це підсумок виступу харківських боксерів на юнацькому чемпіонаті України в Черкасах. Олександр Малахов здобув перемогу у ваговій категорії до 44 кілограмів. Він проявив себе з найкращого боку, показав, що здатний у потрібний момент фокусуватися на головному і не піддаватися обставинам. Вихованець тренера Первомайського клубу боксу «Кара» Дениса Густодима провів на місцевому рингу 5 боїв і всі виграв одноголосним рішенням суддів. У фіналі Малахов побив Данила Савича із Хмельницької області. Кирило Горбунов, який представляє КДЮ США «Восток», став чемпіоном у вазі до 48 кілограмів. На шляху до фіналу учень майстра спорту СРСР Сергія Верходанова здолав трьох суперників. У титульному поєдинку не залишив шансів киянину Денису Палію 5-0. У категорії до 70 кілограмів золота удостоївся боксер із КДЮ США ХТЗ Кирило Бондаренко. Підопічний Олексія Солодовнікова перевершив у фінальному бою Дмитра Поліщука з Рівного. І головне, усі харківські переможці відібралися на чемпіонат Європи серед школярів, який відбудеться у серпні в словенському Маріборі. Кирило Пшеничний, Микита Давидян та Віталіна Пархомова стали бронзовими призерами юнацької першості України. На чемпіонаті України з велоспорту на шосе в олімпійських видах програми серед дорослих, молоді та юніорів, який проходив у Яворові Львівської області, єдину нагороду збірній Харківської області приніс Валентин Кабашний. Він посів 2-е місце в індивідуальній гонці в категорії Ю-23. 25 кілометрів 18-річний підопічний Андрія Дубініна подолав за 36 хвилин та 14 секунд. Від переможця розділки Дмитра Полупана з Донецької області представник Харківського фахового коледжу спорту відстав на 30 секунд. Бронзового киянина Тимофія Придька випередив майже на хвилину. В груповій гонці Кабашний посів 9-е місце.
В елітній категорії Олександр Полівода фінішував п'ятим в груповій гонці, шостий результат показав в індивідуальній. Аліна Коротєєва замкнула топ-10 в груповій гонці серед молоді і стала 11-ю в роздільці. В юніорських велобаталіях краще з харків'ян проявили себе Кіра Добініна та Федір Єрьомін, які зайняли в груповій гонці 13 та 17 місця відповідно. Загалом за нагороди чемпіонату України в олімпійських видах у трьох вікових групах змагалися 133 спортсмени з 15 областей. Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Брео, спортивні новини, Харків.